Зараз я живу життям, про яке мріє кожен нормальний пес. Ходімо, покажу вам. Я живу у теплому будинку. Можу годинами лежати на траві і ніжитися на сонечку. А потім мене смачно годують і чухають за вухом. Знайомтесь, це пес Гуфі. Він справжня зірка. Його знають не тільки в Україні, але й у Європі. Він працює у справжнісінькому офісі і є обличчям, себто мордочкою, екологічного проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». За його участю ведуться переговори та підписуються важливі договори з міжнародними партнерами. У нас в офісі працює пес Гуфі. Точніше сказати, це ми у нього працюємо. Ми його так в офісі любимо називати, що це наш бос. Навіть коли його немає, а зараз він частіше працює з дому, відколи карантин. Він собі вибрав таке, скажімо, дистанційну форму роботи. Звичайно, це зірка. Але так було не завжди. Мене звати Гуфі, і колись я жив на міському сміттєзвалищі. Не найкраще місце, знаєте. Сміттєзвалище – це справжня боротьба за виживання. У пошуках цікавих методів привернення уваги людей до сортування сміття і народилася ідея зробити песика Гуфі своєрідним інформаційним каналом розумного довкілля. Ми вирішили якось урізноманітнити, щоб була якась цікавіша комунікація, використати саме його історію і розповісти. Це такий свого роду сторітелінг. Зараз в нас Гуфі має сторіночку в Інстаграмі, він там веде свою сторінку, розповідає, як потрібно поводитися з відходами, як потрібно сортувати. Головна його функція, звичайно, це освітня. Тобто він у нас відмальований є як персонаж. І для дітей, власне, він має таку розмальовочку, магніти з його зображенням. Також є в школах висять плакати, де Гуфі розповідає, як потрібно сортувати сміття. Також в екобусі він у нас буває. Пес-блогер та борець за довкілля час від часу з екоінспекцією навідується у муніципальний центр управління відходами. З Гуфі я знайомий вже десь біля півроку. На площадку він приходить періодично для перевірки, для консультацій. Він за характером такий спокійний, але він справедливий. Якщо щось не так, то може і за штани потягнути. Такий він. Під час однієї з таких перевірок центру наша знімальна група і познайомилась з екоактивістом Гуфі. Скажу вам відверто, він дійсно поводився як справжня зірка. Спочатку тікав від папараці, потім дозволив таки себе познімати, а згодом приділив декілька хвилин для фотосесії зі своїми прихильниками. Відтепер у Суспільного на одного чотирилапого друга стало більше.